Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я рада вітати нашого гостя. Роман Білан – начальник відділу організації представництва на захист інтересів громадянина або держави прокуратури Миколаївської області. Вітаю вас, Романе Миколаївичу, в нашій студії. Добрий день. Наша область, вона, як завжди кажуть, так і високі чиновники, і ми між собою, вона аграрна. Вона аграрна, дуже багато у нас значних земельних ресурсів, земельних угідь. Чи часто і взагалі-то скільки у вас є справ або ж звернень щодо неправомірного використання от таких от значних великих земельних ресурсів? Дійсно, область є аграрною, оскільки землі сільгосппризначення складають 2 мільйона 55 тисяч гектарів, що майже 84% від всього земельного фонду області. Цим питанням додержання законодавства про використання сільгоспземель постійно органами прокуратури приділяється особлива увага. До характерних порушень, які виявляються, можна віднести випадки надання земель запасу сільгосппризначення всупереч встановленому законному порядку. Як правило, це надання земель в тимчасове користування за відсутністю розроблених проєктів землеустрою, погоджень або неуповноваженими органами. З одного боку, такі випадки поповнюють бюджет дійсно, оскільки всі землі знаходяться в використанні, сплачується плата за землю. Водночас їх надання з порушенням законодавства призводить до інших негативних наслідків. Це і тінізація, оскільки офіційно, наприклад, договори оренди не фіксуються і в земельному кадастрі, і в відповідних органах реєстрації прав, і точні межі цих земельних ділянок не встановлені. Тому ми принципово реагуємо на ці факти і вживаємо відповідних заходів реагування. Ну, наприклад, Вознесенську адміністрацію було передано суб'єкту господарювання майже 150 гектарів земель без будь-яких проєктів землеустрою. А в зв'язку з чим прокурором, Вознесенським міжрайонним прокурором заявлено позов до суду про витребування цих ділянок на користь держави в особі Головного управління Державного земельного агентства області, яке на цей час є розпорядником земель за межами населених пунктів. Інший приклад – це, знову ж таки, з перевищенням повноважень. Адміністрація Миколаївського району передала у приватну власність двом особам 22 гектара земель сільгосппризначення. Проте, фактично, земельні ділянки розташовуються за межами населеного пункту, і, відповідно, розпорядження ними повинно було здійснювати Головне управління Держземагентства. По цьому факту розпочато низку проваджень, це відносно посадовців адміністрації, відносно посадовців органів реєстрації прав і реєстрації земельних ділянок, тобто територіального відділу Держземагентства. Розпорядження місцевої адміністрації скасовано самостійно головою обласної держадміністрації як незаконне, але все ж таки прокуратури вирішуються, збираються матеріали на цей час для позову, оскільки реєстрація прав проведена, незважаючи на те, що розпорядження скасовано. Також звертаємо ми увагу на те, що є випадки, коли землекористувачі всупереч податкового законодавства, всупереч договорів оренди систематично не сплачують орендну плату. Це стосується як і земель державної власності, так і земель, які не належать власникам земельних часток паїв. От, наприклад, нещодавно було задоволено позов Очаківського міжрайонного прокурора. Розірвано договір оренди з приватним підприємством земельної ділянки 160 гектарів вартістю 8,5 мільйонів гривень. Позов задоволено, дочекаємося набуття рішенням законної сили і будемо вживати заходів вже до реального повернення земельної ділянки. І приклад був захисту прав громадян, які не спроможні захистити свої права. Це власники паїв в Баштанському районі, які передали суб'єкту господарювання земельні ділянки в оренду, але останній не сплачував систематично орендну плату.
8 таких позовів задоволено прокурора Баштанського району, і земельні ділянки повернуті громадянам похилого віку, які не спроможні самостійно захистити права. Зазначу, що на цей час органи прокуратури мають право пред'являти позови лише в інтересах незахищених верств громадян. А інші вони в установленому судовому порядку, так? Вони самостійно повинні громадяни звертатися, да, у нас чіткі вимоги встановлені процесуальним законодавством, цивільним, адміністративним, господарським, що тільки в інтересах соціально незахищених верств. Ось в цілому така картина, порушення, вони однотипні, практично на території кожного району вони мають місце. А коли от цей випадок, так, з ділянкою, яка 8, так, здається, мільйонів коштує, от, ну, її повернуть, так, але людина, я так зрозуміла, що вона не сплачувала ще оренду, так, значить, у неї є борг підприємства, ну, керівника підприємства, скажімо так, у неї є борг. Ви будете контролювати, як він буде повертатися, чи це буде робити інша служба? Борг, питання вже стягнення іменно плати, це повноваження податкового служби, тому податкова буде цими питаннями займатися. Ми, ну, намагаємось контролювати ці питання, тримати руку, ну, тобто, на пульсі. Тобто ви будете, так, не скажімо, не контролювати, так, а підтримувати зв'язок для того, щоб знати, що те, що ви зробили свою частку, вона таки, ну, виконується далі. Так, да, на цей час ми держави позбавлені, так скажімо так, звужені повноваження прокурорів на проведення безпосередньої перевірок, але ми моніторимо ситуацію, використовуючи і відомості про стан сплати, і дані місцевих органів влади, які отримують ці платежі. Тобто ми не можемо підміняти органи контролю, якщо у них є повноваження. А в частині розірвання саме не визначено законом будь-якого органу контролю, тому ми виступаємо в інтересах держави і вимагаємо повернути державі ці земельні ділянки. А крім того, що ми аграрна область, що у нас є багато сільськогосподарських земельних ресурсів, сільськогосподарських угідь, ми є ще й курортною зоною. Так, у нас море, лиман, дві річки, це так приблизно, так, тільки так скромно, скажімо так. Є прибережні зони, є парки, національні парки, там, де заповідники є. Це такий ласий шматочок для того, щоб зробити щось. Десь незаконно може підзаробити на таких угіддях, десь, можливо, просто використовувати їх неналежним чином. Яким чином ви контролюєте те, що відбувається у прибережних та курортних зонах, тому що це таке нагальне питання для нас і резонансні справи саме по таким зонам, земельним ділянкам, вони випливають так час від часу. Да, дійсно, ці земельні ділянки в лапках, скажімо так, привабливі, оскільки навколо них допускаються численні зловживання, незаконні оборудки. Це вже на порядок так вище, і ціна такого порушення. Із зрозумілих підстав, да, оскільки, на жаль, продовжують мати місце факти передачі цих земель для приватних маєтків, котеджів. Хоча, згідно законодавства, ці землі повинні перебувати виключно в державній і комунальній власності, і їх передача взагалі власність заборонена. Ці землі, згідно закону, і пляжні зони в них повинні використовуватися саме для рекреаційних потреб. Але, повторюсь, на жаль, порушення продовжують мати місце, і ці порушення в більшості випадків допускаються саме посадовцями при прийнятті рішень щодо надання земель. Ну, розповсюдженим є порушення, коли, як я вже сказав, ці земельні ділянки в межах прибережно-захисної смуги, в межах пляжних зон передаються громадянам у приватну власність або для дачного будівництва, мали випадки місце і навіть для особистого селянського господарства, хоча вони зрозуміли, яке господарство можна вести на піску на пляжній зоні. Ми цим питанням постійно приділяємо увагу, я вже виступав у вас на передачі з цього приводу. Є напрацювання позитивні і в цьому році. На початку року прокурорами
Березанського району, Очаківським міжрайонним, розпочати декілька проваджень по таким фактам, де ділянки виділялися, ну, скажімо, навіть не в 2-кілометровій зоні, а в 100-метровій зоні, ну, фактично в пляжній зоні, яка взагалі містить особливі обмеження. І фактично ця зона повинна бути вільна від будь-яких споруд, ну, крім рятувальних постів. І ця зона повинна бути вільна для доступу всіх громадян. Ділянки передавались у власність, тому розпочаті провадження відносно посадовців там, і адміністрації, і органів земельних ресурсів, які незаконно погоджували відповідні проекти землеустрою щодо передачі цих земель. Ну і основний дієвий захід – це беззаперечне пред'явлення позовів, оскільки лише таким шляхом можна визнати недійсним або ГАСАКТ, або реєстраційні документи. Ну ось, наприклад, вже в поточному році задоволено 11 позовів Березанського прокурора про скасування незаконних розпоряджень одноіменної адміністрації районної, яким передано 14 громадянам 14 ділянок в пляжній зоні біля села Морське. За позовом очолюваного мною відділу, вже теж на початку року ми пред'явили, і вже він задоволений судом. Скасовано незаконне рішення цієї Березанської адміністрації. Виробничому кооперативу в минулих роках було передано в приватну власність майже цілий гектар прибережно-захисної смуги. Тому суд погодився з позовними вимогами нашими, і розпорядження адміністрації, договір купівлі-продажу з приватним підприємством визнав недійсним, скасував. Очікуємо набуття рішенням законної сили і будемо вживати заходів щодо реального повернення. Ділянка не забудована, тому буде досягнуто реальний результат. Також проблемним є те, що передають земельні ділянки, які в свій час ще передавалися, також рекреаційні ділянки, передавалися постійне користування державному лісогосподарському підприємству. Відповідно відносяться до лісових земель, їх надання у приватну власність також заборонено. Тому в поточному році прокурором і розпочате провадження по посадовцях, і одночасно пред'явлено позов про витребування з незаконної оренди приватного підприємства майже 3 гектарів земель в рекреаційній зоні Коблево. Вартість ділянки складає 9,3 мільйона гривень. Позов перебуває на розгляді. Був також цікавий випадок, встановлений під час розслідування кримінального провадження, що підприємство, маючи на законних підставах на правах оренди земельну ділянку для обслуговування бази відпочинку, в декларації про початок будівництва зазначило свідомо недостовірні дані і фактично збудувало об'єкти торгівлі, там кафе, альтанки, тобто комерційні споруди фактично, на земельній ділянці, яка не входила в межі тієї, яка перебуває в оренді. Тобто фактично було шляхом подання недостовірних відомостей в декларації про початок будівництва фактично самовільно захоплено пляжну зону і забудовано незаконно спорудами. Тому пред'явлено прокурорам в рамках розслідування кримінального провадження, встановлено ці факти, пред'явлено прокурорам позов вже в господарському судочинстві, оскільки документи оформлені на юридичну особу, про повернення ділянки, скасування споруд. Там інспекція ДБК теж підключилася і відкликала самостійно декларацію в зв'язку з поданням недостовірних цих відомостей. Загалом, лише з початку року вже органами прокуратури розпочато 8 проваджень, заявлено 12 позовів на площу 7,5 гектарів вартістю майже 20 мільйонів. І з урахуванням позовів минулих років вже задоволено 18 позовів на площу 29,3 гектара вартістю 12 мільйонів гривень. Ну, це така потужна велика сума, і добре, що вона повертається до бюджету, але все ж таки от таке питання. Дивіться, багато таких справ, так, це стосується того, ну, якщо не забудована ділянка і тільки ну, було прийнято от таке неправомірне рішення, ну це одна справа, це вже документально, так, воно було затверджено, ця помилка або ж
ну, те, що було зроблено чиновникам за якісь кошти, за неправомірну вигоду, було викрито. Але все ж таки багато є таких випадків, коли ділянка була виділена кілька років тому. Вона не просто була забудована, там велася господарська діяльність, там щось продавали, щось купували, там люди відпочивали, і це бачили всі в цьому населеному пункті. Так, ну це ж не, ну, на очах у людей, і це на очах у правоохоронних органів, тому що там є як мінімум дільничний інспектор, так, там є міліція, там є люди, які знають, бачать, чують. І чому кілька років ніхто там не звертався? Ота ж сама міліція, вона ж, ну, бачить, що в 100 метрах від моря щось відбувається, те, що вони знають, що це не може відбуватися, тому що люди ці знають закони. Так не повинно бути. Якщо хазяїн може сказати, а я не знав, так, я хотів, я звернувся, мені дали, все, я працюю, так, я купив, я працюю, це мої гроші. Але ж міліція, вона ж повинна якось так реагувати. В першу чергу міліція, а не сусід, скажімо так, і не прокурор там міжрайонний чи районний прокурор, який, коли до нього дійде ця інформація, так він зреагує так, як належно. Чому наша міліція? І що буває так за такі дії, вірніше, за бездіяльність в цьому плані? Ну, не зовсім так. Так, проблематика... ще гірше, вони звертаються, але їх ніхто не слухає тоді. Ну, я намагаюся пояснити. Mm-hmm. Ну, не зовсім так. По-перше, не міліція, не прокурор не являється органом контролю уповноваженою державою здійснювати їм на державний контроль. Але на очах порушення закону. Так. І міліція стоїть і нічого не робить кілька років. Так, але є процедура, передбачена законодавством, проведення перевірки саме органом контролю. Mm-hmm. Але, на жаль, ці органи контролю або бездіють, але в зв'язку з тим, що останнім часом, ну, принаймні останні 3 роки, ці органи численні рази реформувалися. І фактично це не сприяло активізації. Ми ще коли мали повноваження наглядові за цими органами, в даному випадку за використанням земель, основний орган – це Державна інспекція сільського господарства в Україні, її територіальні органи в області, то ми і справи порушували по халатності за неналежне на здійснення контролю. Оскільки не прокурор повинен бігати і шукати, і не дільничий, як ви казали, не робітник міліції. Це питання саме органів контролю, які бездіють. Але, ну, все ж таки тут і законодавча проблематика. Органи контролю вже як півроку, точніше вже десь місяць 9-й, у них мораторій на проведення перевірок. То це питання і в законодавчому рівні необхідно вирішувати. Але тим більше. Все ж таки цікаво, тут кажуть, за що дільничі не повинні. Я обов'язково, от мені вже цікаво, і коли там буде нагода, я спитаю, тому що дільничі – це його територія. Він там хазяїн, так? Він людина, яка відповідає за те, що на його території не було крадіїв, не було якихось порушників, не було цього порушення закону. Він відповідає. І якщо він просто ходить повз цієї ділянки, яка забудована, які приносять які кошти, і не завжди правомірні, скажімо так, ну це порушення і з його боку також, як громадянина і як відповідальної особи. Ви згодні з цим? Згоден, але тут проблематика інша. Ну, казуїстика така юридична, по-перше, це я розумію. По-перше, є проблематика, яку ми, на яку ми звертали увагу і органів влади, і контролю, саме основна, що ці прибережні захисні смуги повинні бути встановлені. Щоб ви розуміли, у нас в області саме по межах прибережних смуг саме морів, тобто в курортних зонах, ще жодного досі, так, тому що ми метру, це питання вже порушували неодноразово. Ніхто не встановив. Так, ми зверталися із поданнями в свій час, із листами. Ну, на жаль, на сьогодні фінансування не до цього, як кажуть, тому будемо чекати. І практика судова. Саме за позовами органів прокуратури, в тому числі там і по позову прокуратури області, склалася, підтримана Верховним судом лише наприкінці минулого року.
коли суд погодився з доводами прокурора про те, що незалежно від наявності прибережно-захисної смуги в натурі, органи влади повинні виходити із законодавчо встановленого розміру. Тобто, остаточно, скажімо так, практику підтвердив, скажімо так, розробив і підтвердив своє рішення Верховний суд. І, скажімо, після цього вже ми більш активно пред'являємо ці позови, оскільки раніше суди зачастую відмовляли прокурорам у цих позовах, оскільки прибережна захисна смуга на місцевості визначена не була. Тому і, можливо, і такі питання і виникали. Тобто підняти питання можна було, але все ж таки завершити так, а якщо не визначена, значить можна. Так? По закону ні, але практика судова склалася лише, оскільки на рівні вищих судів були різні рішення. Одні рішення були про відмову задоволення позовів прокурора. Це не тільки Миколаїв, це вся Україна. Одні рішення про задоволення, тому, якщо не помиляюсь, в вересні минулого року Верховний суд постановив таке рішення, в якому висловив правову позицію саме, і ця правова позиція обов'язкова для судів. Тому суди вже от на цей час, скажімо так, задовольняють позови прокурорів. Будемо сподіватися, що воно так буде і надалі. І от резонансна справа – це у нас зона Маяк, так, у Карабельному районі. Там було визначено, вона вже там кілька років, десятків навіть, рекреаційна зона, але все ж таки там не просто роздали ділянки, так, там люди вже збудувалися так, що це знести, ну, буде дуже важко, навіть якщо повернеться і повертаються ці ділянки у власність вже міста, держави. Що зроблено в цьому напрямку, тому що багато було інформації, а потім якось таке затишше, що вже йде робота, так, я розумію, просто так, ну, кожен день. Що стосується урочища Маяк, то перевірки ми почали проводити, мабуть, ще півтора року назад. Зразу вас поправлю, що там також не визначена прибережна захисна смуга. І наперед скажу, що межі земельних ділянок, які у свій час відводились, це лісові ділянки державного підприємства. Вони лісництво, лісогосподарському районі. Так. То також в зв'язку з браком коштів державних межі в натурі не визначались. Ще з часу передачі їх за радянських часів. Тобто вони мали право їх продавати, ні, і лісництво? Ці порушення створюють таки передумови, оскільки на місцевості межі не визначені, це створюють передумови для зловживання. Це така провокація, так, з боку? Так, так, і прибережка не визначена в цій частині, і самі межі. Якщо б органи лісового господарства знайшли кошти і виготовили сучасні правоустановчі документи, встановили межі в натурі, то, мабуть, це вже було б, ну, скажімо так, явним зловживанням. Тому це перешкодило вчиненню правопорушення. А так тільки потрібно було сподіватися на чесність чиновників і працівників лісового господарства. На жаль, в питаннях земельних відносин, так, чесності. Були люди нечесні. Ну, якщо коротко, то з 80 десь ділянок, які були виділені в цьому урочищі, порушення ми, ну, практично у всіх знайшли. Єдине, що порушення були різнопланові, оскільки землі почали відводитися ще десь з 8-го року. Нами зафіксовані випадки і підроблення висновків органів лісового господарства, і постановлення суддями незаконних судових рішень про визнання права власності, і випадки надання міською радою цих земель як земель запасу міської ради, хоча ці землі, згідно матеріалів лісовпорядкування і первісних документів органів лісового господарства, входили саме в лісову зону. І, відповідно, оскільки вони є лісові, то розпорядження ними здійснюють органи виконавчої влади, а не місцевого самоврядування. Ну і плюс, також згідно містобудівної документації, генерального плану міста Миколаєва, також не передбачена на цій території забудова котеджами, ну, житловими будинками, оскільки це рекреаційна зона. Якщо в цілому по порушенням саме по маяку, то за півтора року розпочали
8 кримінальних проваджень, це і відносно міської ради, і відносно двох суддів Галенінського районного суду міста Миколаєва, відносно посадових осіб лісового господарства, там мали випадки незаконного погодження проєктів землеустрою, хоча ці землі були лісовими. По фактам підроблення висновків, тобто там низка кримінальних проваджень. З метою реального саме повернення земельних ділянок і повстановлених в ході розслідування і в ході ще тоді загального нагляду порушень і реального повернення ділянок органами прокуратури наприкінці 13-го, упродовж 2014 року заявлено 51 позов щодо 57 ділянок загальною площею, думайтесь, там 6,4 гектара вартістю 9,1 мільйона гривень. Угу. Це тобто, нормативно, так. Я думаю, що ринкова вартість цих земельних набагато ділянок більше. Набагато більша. І так, є закінчуємо, тому що наш час вже позитив, оскільки рішення от почали судами задовольнятися, вже на цей час задоволено 10 позовів, і один позов, судове рішення, залишено в силі вищим судом, тобто нас суд підтримав майже от до кінцевої інстанції. Тому будемо сподіватися, що інші рішення також будуть тобто задоволені. Це можна зарахувати до успіху, так, вашої, до успішної вашої роботи. Я вважаю, що так, да. І можливо, там ще 20 секунд, там 15. Все ж таки, на вашу думку, наскільки дієва робота прокуратури області щодо повернення таких ділянок, таких незаконно відчужених у державну власність? Ну, мабуть, оцінку нам повинна зробити громада, ну, люди. Все ж таки, але внутрішньо так, ви ж оцінюєте свою роботу. Себе. Ну, якщо брати статистику, то ми намагаємося і навіть по деяким параметрам перевищуємо результати роботи, навіть на звуження повноважень. Це якщо в цифрах. Ну, а результат, я думаю, повинні оцінити громада, люди, нашу роботу. Дякую вам дуже. Сподіваюся, що дійсно достойно буде оцінена ваша робота і успіхів вам в вашій роботі. Приходьте до нас ще, розповідайте, показуйте те, що ви робите, тому що, щоб люди знали це. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви з нами. Ми будемо працювати для вас і для себе також, тому що без вас ми не можемо не працювати. Ми щасливі люди, тому що у нас є ви, наші улюблені телеглядачі. Хай так буде і надалі. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі на нашому телеканалі Миколаїв.